Хоч початок нашої мандрівки по Іспанії видався дощовим, проте поруч з нами завжди було те, що, незважаючи на погоду, робило цю подорож прекрасною. Звісно, це Середземне море. Воно дарувало нам радість навіть в похмурі дні. В морі, то тоді буде холодна вода. Ага, то ти замерз? Так, я довго купався і мені стало холодно. Давай йдемо в душик. І зараз будемо витиратися і вдягатися. Виймся і це, вставай сюди. Ну це треба помитися. Давай, залазь. Знімай труси зараз. Це в нас піраміда Хеопса, так, Марко? Так, а це Хефена. Це піраміда Хефена? Так. Вау! Справді, вони дуже схожі. А тут у нас буде міст. А нічого. Покинувши Барселону, ми постійно їдемо на південний захід узбережжям, яке інтенсивно забудоване курортними селами і містечками. Диких місцин тут майже немає, а дорога рідко відходить від берега далеко. Це ми купили таку кольорову водичку не для того, щоб її пити, а для того, щоб використовувати фляжку для фільтрування води. І зараз ми її просто вилиємо, тому що ми таку хімку не п'ємо. Хоч тут в Іспанії майже не зустрінеш спеціальних відпочинкових зон з можливістю готування на вогнищі, як це було, скажімо, в Австралії, де їх усюди багато. Проте зупинятися для готування обіду нам ще так-сяк вдавалося. Хоч пічкою Бонда мусили користуватися обережно, адже вона працює на дровах, тож і димить, а розводити відкритий вогонь в Іспанії заборонено. А от з ночівлею в наметі склалося сутужніше, оскільки диких місць тут практично не знайдеш, і ми досі не розуміли, чи дозволений в Іспанії самостійний кемпінг, тому й щовечора доводилося никатися і довгенько видивлятися хоч якийсь прихований закуток. Ні. Десь ще 5. Ще 5? Так. Давай ще 4. І ще 5. Друзі, доброго ранку! Сьогодні ми ночували в національному парку, чи, можливо, краще сказати, природоохоронній зоні, тут в якомусь містечку на березі Середземного моря в Іспанії. Тут було дуже класно, і ми чекали, що до нас, можливо, прийде вночі кабанчик, але він не прийшов, ура! Зараз неймовірні запахи цих всіх квітів. Ось чебрець тут біля нас росте і дуже гарно пахне, хвоя. Зранку ми вже бачимо, як місцеві починають бігати, їздити на великах по стежці. Ось тут за деревом є стежка, якою ми вчора заїхали сюди. Але насправді це є чималим квестом тут в Іспанії знайти місце для нічліга. Дике місце для нічліга. Зазвичай це кемпінги, або готелі. Просто так, як ми зрозуміли, на пляжі стати не можна. І зрештою більшість пляжів вони знаходяться в місті. Десь так ще за містом ми не бачили, хіба там в горах, але там були скелі, прірви і вниз спуститися було нереально. Так що, поки нічліги, а-ля дикі нічліги для нас є доволі таким чималим завданням знайти їх. Першу ніч ми ночували в кемпінгу, другу ніч ось у цьому парку.
Ну і коли ми ночуємо, особисто я по відчуттях, якщо ночую в таких от місцинах, так, тут красиво затишно, але, типу, ми не зовсім розуміємо, чи можемо ми тут вставати на ніч. І від того така ніч доволі стривожена, багато разів прокидаєшся, і зранку не дуже виспана я. А на відміну від того, от в кемпінгу, як ми вчора ночували, то навпаки дуже класно розслабилися вночі, заснули, зранку таким бодрячком прокинулися. Ну, тут такого не відбулося. Це лише наша друга ніч в Іспанії, побачимо, як воно буде далі. Це ми проїхали дельту якоїсь невеличкої річки. І, як ви помітили, вона обгороджена. Тобто це є особлива природоохоронна зона. І таких часто ми бачимо. Тобто будь-яка маленька річечка, навіть якщо вона посеред міста, її обгороджують там, я не знаю, на пару сот метрів і виділяють її, залишають для дикої природи, там качки всякі, чаплі плавають і живуть. А людям просто стежечки. Значить, такий маленький заповідник. І скрізь вказується, що це є маленький заповідник. Там не можна нічого робити, не можна кемпінг ставити і все інше. Так. Періодично зупиняючись, ми виділяємо певний час для дозвілля і розваг. Наприклад, граємо в настільну гру, яку веземо з собою. Мамі листочок. Ага. Блискавка. Ого. Я буду кататись. Ми тут знайшли такі розваги для малючків, ну, для різних дітей різного віку. От є для малючків 5 років. Каже хлопець, що десь 13 хвилин чи 10-8 євро коштує, можна всюди йому кататися. Ну окей, лазити і всяке таке. Маркові це потрібно. Так? А хлопець буде твоїм інструктором. І ось дівчинка тобі дає ось такі штуки. Вау! Це ж справжнє спорядження, Марко. Бачиш, без спорядження тут не можна. Клас. Круто. Як в рюкзаку. Вау. Іди. Thank you. Не поспішай. Тримай баланс. Ого, це буде найважче. Добре. Круто. Я в воду глажу. Баланс, Марко, баланс. Це найважче, я так думаю. Просто я ще таке ніколи не проходив. Канат я проходив вже, але падав постійно. Це найлегше. Сітка! А тепер куди? Юху, літати! Так, а літати треба буде перешпилятися. Клас! Ти сюди! Молодець! Добре. Це найкоротше. А оце важко. Ю! Юху! Клас! Так.
Фінал! Зараз чекай. Окей. Супер! Як тобі, Марко, сподобалось? Супер, правда? І от ми вилили кольорову водичку і практикуємо звичне нам фільтрування. Найбільше ми це робили, напевно, в Південно-Східній Азії. Але тут ми теж, по-перше, економимо якісь кошти, по-друге, приємно усвідомлювати, що ми не менше забруднюємо планету, купуючи кожного разу пляшки з водою. Воду ми набираємо просто тут, от на пляжах, є такі колонки час від часу. Це звичайний водопровід і через наш фільтр проходить вже чистенька водичка. Ось ми знову проїжджаємо одну із таких річок, Дельт, при впадінні її в море. І тут таке доволі широке болото, десь метрів на 500, мабуть, може 800. І ось така от стежина дерев'яна. У цих краях почався дуже різноманітний і красивий ландшафт. Одразу за болотяною рівниною ви можете натрапити на лісисті пагорби або мальовничі скелі на березі. Оце так. Давай на нижнє підемо. Зараз праворуч. Цього вечора ми вперше вирішили відкрито заночувати на пляжі, бо дізналися деяку втішну інформацію. Як ми розуміємо з іспанських сайтів, закон припускає таку можливість, щоб зупинятися вночі з наметом поза кемпінгом і не в готелі, якщо вас застала ніч в цей час і ви мусите десь зупинитися. Але це може відбуватися лише в обмежений час, це з 8 вечора до 8 ранку. І зараз ми тут на пляжі, 8:20 вже, ми повинні швидко прибратися. О, Взагалі, однозначної відповіді щодо заборони дикого кемпінгу в Іспанії, мабуть, немає. Хоч офіційно це не дозволено і є чимало історій про штрафи за це, проте в наступні дні ми переконаємося, що не все так суворо і правило однієї ночі від 20 до 8 таки працює. Але при цьому все ж варто ретельно обирати спокійні і малолюдні місця. До речі, існує навіть мапа дозволених місць в Іспанії для безкоштовної ночівлі в наметі. Це не зовсім дикі, але так звані контрольовані кемпінги. Як бачимо, не дуже густо, але все ж вони існують. І, звісно ж, різноманіття наших вражень чудово доповнюють старовинні іспанські міста Середземноморського берега. Тарагона, одна з перлин Каталонії, стала першим великим містом на нашому шляху. Це римський амфітеатр, якому майже 2000 років, але він ще не найстаріший об'єкт в Тарагоні. Історія цього міста сягає 5 століття до нашої ери. Заснували його древні іберійці, а розвинули римляни. З невеличкого поселення Тарагона з часом стає столицею тодішньої Римської Іспанії, а згодом королівства Арагон.
ця центральна старовинна площа міста заповнена людьми практично вщент. Кожен ресторан, кожен столик. Можливо, тому що обідня пора, і Ярина каже, що сьогодні якесь свято. Яке свято? Я не знаю назви цього свята, але це якесь велике свято в Іспанії. Сьогодні вівторок і всі вихідні. І я думаю, через те. Але іспанці дуже полюбляють ресторани, і тому вони теж в ресторанах сидять. Пропоную в ту маленьку вуличку піти. Потрапили в рай для Марка, майданчик. Тут їх в Іспанії дуже багато. І поки Марко буде гасати по майданчику, я помалюю, а Володя хоче піти познімати в старому місті. Довкола історичної частини Тарагони височать мури, збудовані за часів римського панування. Не лише вони, а й цілий ряд інших античних споруд міста занесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тарагона справді здатна вразити кількістю та фактурою своїх історичних об'єктів. Попри те, що навіть у низький сезон тут доволі людно, прогулянка її старими затишними кварталами справді зачаровує і дарує незабутні відчуття.